Україна ж отримає від партнерів кошти на потреби гуманітарного розмінування територій. Йдеться про суму в розмірі більш як 244 мільйони доларів. Про це повідомила міністр економіки Юлія Свириденко. З її слів, спеціальний рахунок для збору коштів вже відкрили. Відомо, що гроші готові виділити країни-донори. Серед них Сполучені Штати Америки, Євросоюз, а також Японія, Німеччина, Велика Британія. Ще до кінця року Україна отримає і обладнання від іноземних партнерів, зокрема машини для розмінування, металодетектори, вибухозахисні костюми та квадрокоптери. Ігор Овчарук, начальник частини гуманітарного розмінування міжрегіонального центру ДСНС України, перебуває з нами на прямому зв'язку. Вітання, добрий ранок. Вітаємо. Доброго ранку. Так, ну з того, що знаємо, ви на Харківщині зараз перебуваєте. От я думаю, з цього регіону варто почати таким прикладним чином. Щільність замінування територій і те, з чим стикаються зараз сапери, як це виглядає? Виглядає складно. Щільність замінованих територій, об'єми дуже досить великі. На даний час сапери ведуть відновлення критичної інфраструктури, розмінування ліній енергозабезпечення, водопостачання. Щільність дуже досить велика. І також ведеться робота з оперативного реагування щодо виявлення від населення. Тому проблематика є. Пане Ігоре, про різновиди мін і боєприпасів, які ви знаходите на Харківщині. Ви знаєте, є всі види, як інженерних боєприпасів, так і артилерійських, мінометних, всі види зустрічаються. Міні-поля встановлені як мішані, так і комбіновані, так і з пастками, і без пасток. Все, що мінувалося з охоти на сапера, то є труднощі і складнощі в цьому, тому що є насправді пастки, які несуть загрозу для життя сапера, який веде розмінування. Пане Ігоре, а поясніть, будь ласка, нам і на загал, перед цим було включення бійця, який розповідав про рівень мінування, так, на півдні, що техніку не можна вивести і за допомогою неї розміновувати поля. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якесь універсальне обладнання для розмінування? Ми тут читаємо, що передають і металодетектори, вибухозахисні костюми, квадрокоптери, якісь машини для розмінування. Чи є щось універсальне? Ну, на жаль, універсального немає. Є те, що забезпечує і зберігає життя саперу. Насправді, машини механізованого розмінування на даний час рятують та допомагають нам у виконанні в складнодоступних місцях, де неможливо працювати саперу руками. Є ці машини на Харківщині, які на даний час ведуть роботу, допомагають і очищають землю, після яких сапери вже стають і повністю контрольовану очистку перевіряють на території. Чи не бракує такої техніки вам і в цілому чого потребуєте? Тому що, от знову ж таки, будемо повертатися до тої першої частини нашої розмови, коли ми говорили і про готовність допомагати партнерів України. Таку політичну декларацію ми чули вже якийсь час тому. І в такому разі постає питання, що конкретно нам треба? Що конкретно? Конкретно це техніка механізованого розмінування. На даний час це саме актуальна буде проблематика на всій території України, де окуповані території, яка вивільняється, там потрібно очищати. Тому що, на жаль, замінованість, я ще раз повторюся, дуже велика. Тому що є як дистанційне мінування було, відбувалося, так і ручне і механізоване. В цих випадках складно пройти, тому що зараз піднялася рослинність, піднялася трава. І сапери просто стоять перед великою стіною заростів, хащів, в яких неможливо зайти. А машини, дякуючи їм, вони нам допомагають і дають можливість просуватися нам вперед. Пане Ігоре, якщо у вас є інформація, ми говоримо про Харківщину, але не будемо забувати, що низка
зараз звільнених областей теж були під окупацією. Ну, зокрема, Київщина. В якому стані і як успішно розміновуються ось ці області? Я маю на увазі і Київщину, і Чернігівщину. Ну, можливо, і щось скажете по Херсонщині. Ну, я розмінування ведеться, конкретно я вам за ці райони не скажу, області. Чому? Тому що я безпосередньо знаходжуся в Харківській області і з самого початку військової агресії, ну, з Харкова нікуди не виїжджали. Постійно роботи ведуться тут, на території області. Ну, тоді тому, але розмінування ведеться всі, по всім територіям, по всім регіонам, областям, які зазнали втручання Російської Федерації, де були бойові дії, скрізь підрозділи ДСНС ведуть там роботу. Це я точно знаю, тому що з колегами спілкуємося, і вони в кожному регіоні є свої представники ДСНС, сапери, які виконують. Але по таким великим областям, як там Херсонська, Харківська, Донецька, Запорізька область, там зведені піротехнічні загони є. Ну, пане Ігоре, чисельність більше. Так, по техніці спитали з приводу потреб. Скажіть, як у вас з вільними руками справа? І чи можна ось так от з вулиці якось, ну, долучитись до лав саперів? Чи це потрібна якась тривала підготовка? До лав саперів набираємо людей і набирає взагалі ДСНС України. В кожному регіоні розширені штат для піротехнічних підрозділів. Це пов'язано з тим, що рук насправді не вистачає. Прийти і влаштуватися для проходження подальшої служби так можливо, але перед цим людина має пройти професійний відбір, має здати тести, має здати фізичну підготовку. Після цього, коли вона це все здає, влаштовується на проходження служби, її будуть направляти для подальшого навчання за напрямком сапер-розмінування. Людина буде проходити навчання, після проходження навчання вона буде допущена та залучатися до проведення робіт щодо очищення від вибухонебезпечних предметів нашої території. Дякуємо, почули. Та Ігор Овчарук, нагадаємо, начальник частини гуманітарного розмінування міжрегіонального центру ДСНС України, з нами на прямому відеозв'язку.